Молодим вченим, котрі досягли високих позицій у рейтингу викладачів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, вручили сертифікати на криптостипендії в розмірі 700 доларів. Сьогодні вони отримують сертифікати. Далі, як тільки вони заведуть криптогаманці, щоб мати можливість прийняти криптовалюту, ми здійснимо перший транш виплати стипендії. Ці 700 доларів будуть платитися 5 траншами по 140 криптодоларів. І як тільки вони заведуть, здадуть номера гаманців в університет, ми їх отримаємо, ми зразу проведемо перший транш, платимо по 140 криптодоларів кожному. Далі через місяць другий, через ще місяць третій і через протягом 5 місяців кожен з наших кращих молодих науковців університету отримає по 700 криптодоларів. Я вже довгий час займаюся криптовалютою, розумію її потенціал, розумію можливості, які вона може дати молодим розумним людям, і я хочу це показати іншим. Вони при бажанні вони можуть дуже легко перевести криптовалюту у звичайну валюту, гривню чи долар. Але крім цього, вони можуть спробувати купити за ці криптодолари біткоін, інші криптоактиви, спробувати своїх 700 доларів зробити 800, 1000 і так далі. Всього було обрано 12 молодих науковців, представників факультетів та інституту у складі університету. Молоді науковці, відповідно, це люди, які ще не досягли віку 35 років. І дуже важлива для нас була умова, вони повинні бути повністю вакциновані. Наша компанія не працює з антиваксами, з іншими ми просуваємо наукові цікаві речі. Серед нагороджених і асистент кафедри всесвітньої історії факультету історії, політології та міжнародних відносин Микола Глібіщук, який з 2014 року розпочав свою наукову, а пізніше і викладацьку діяльність. Відверто кажучи, історія ще з шкільних років завжди мене приваблювала, я завжди любив уроки історії, і так склалося, що ця любов до історії, вона переросла в мою роботу, в моє захоплення, і, як то кажуть, без історії вже і себе повноцінно не відчуваєш. Любиш цю професію, віддаєшся їй і прагнеш для того, щоб кожного дня ставати все кращим і кращим. Ну, а відповідно, твої студенти теж ставали кращими з кожного дня. Бачите, світ не стоїть на місці. Років 10-20 тому, звісно, ніхто про криптовалюту навіть не знав. А зараз все на швидко свіки зміни, наскільки змінюються технології, світ, як то кажуть, змінюється з кожним днем. Що такі речі стають для нас вже нормою, а не якоюсь диковинкою, не якоюсь особливістю. Звісно, це приємно, коли твою роботу оцінюють, ну і стимулюють тебе до подальших здобутків. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».